Виконаємо синтаксичний розбір речення. Прочитаємо речення. Що означають імена Петро і Віктор? В реченні у нас запитують, що означають імена Петро і Віктор. Значить, за метою висловлювання, це речення питальне. Запишемо це. Що означають імена Петро і Віктор? Речення вимовляється без особливого почуття, не підвищуємо інтонацію, не посилюємо голос. Тобто, за інтонацією наше речення неокличне. І так, Наше речення питальне. Кличне.